Безсумнівним фактом є те, що нинішнє скликання Верховної Ради найпродуктивніше за всю історію України. Це і безліч рішень, спрямованих на підтримку сектору оборони, і безвіз ЄС, і створення антикорупційних інституцій, і закріплення в Конституції курсу в Євросоюз та НАТО, і енергетична реформа, і освітня реформа, і система заходів для захисту української мови та відродження національної ідентичності, і багато-багато іншого. Фракція Народного фронту безпосередньо ініціювала всі ці історичні рішення, і ми пишаємось результатами. Парламент і уряд будуть працювати до обрання нової Верховної Ради на строкових виборах 27 жовтня. Строкові вибори парламенту будуть такими ж демократичними, як і президентські. Верховна Рада очікує від новообраного президента Володимира Зеленського кадрових рішень. Народ очікує від нового президента законопроєктів для посилення обороноздатності, відновлення цілісності країни, продовження курсу в НАТО і ЄС, розвитку економіки і антикорупційних ініціатив. Слава Україні!